Катерину Ковальову. Thank you.
номер 14, друге персональне зауваження, четверте команда. Thank you.
2 очка Катерина Ковальова. Катерина Ковальова, 2 очка. Ольга Борисенко.
це під номером 9, перше персональне зауваження. Перша команда. Заміна. На площадку вийшла Дар'я Ненаглядна. Заміна. На площадку повертається Крістіна Кап. У гравця під номером 12 друге персональне зауваження. Друга команда. Третья команда.
Дварочка Кристина Карпова. На площадку повернулась Нікіта Рєнс-Ірина.
2 очка Ольга Борисенко. Thank you.
2 очка Катерина Ковальова. Це під номером 17, перше персональне зауваження. Площадку вийшла Оля Марія. Гравця під номером 8, перше персональне зауваження.
Товарочка Анастасія Богданова. Thank you.
У гравцяті номер 13, друге персональне зауваження. Заміна. Тайм-аут. Вінницькі виставки. Заміна. Ні-ні-ні-ні! Дай руку!
ще об'являли на Большом Переводі. Андрея технаря, инженера выпускного. Он же умеет обращаться к компьютерам. Ну подсказать ему, как там что набрать, ты бы смогла? Я где-то через полчаса буду на работе. 35 минут, полчаса. Я тогда тебя наберу по этому мобильному, можно? Ты скажешь, да? Все, спасибо тебе. Спасибо. На площадке повернулась Ирина Никипорец.
Одне очко Аліса Солонян. Thank you.
У гравця під номером 15 друге персональне зауваження. Третя команда. Закінчилися 53 на 81 на користь міста Одеса.